Будь здоровий. Поляки кажуть на здоров'я, а я завжди їм казав будь здоровий. Будь здоровий. Я Сержук Довбушов, співак, музика, автор проєкту «Співний сход» і удільник гурта «Вурій». Гучить лепш кав'ярня, і в кав'ярні можна попити і каву, і гарбату, а у барі тільки алкоголь. І остров, і лес. І той друг мені подобається. Коли жити на острові з лесом, це ще легше. Вольський. Потому что просто из того. Читать думки на ложь. То, что с звуком связано, то не движение. Мастерство у том, что ты робишь, важно у щирости подразумеваем щирое отношение. То бок ты лічиш, што ў ідэале павінна творчасць быць і шчырай і ідэальна выканана. Два момента основные. Тут уже фольклор, докладно, Новый год по календарю, это все ж таки религия. Черная кава. А чаму? Я пью каву. А як жа гарбата? Черная кава и зеленая горбата. Раница, первая половина дня это черная кава. Зеленая горбата у вечера. Мне подобаются такие не предказальные питания и не такий момент, коли не говориться, ось у нас буде тема того, і треба відказати лепш так і так. Ось це не люблю просто. Може ти чув про гурт канадський такий Arcade Fire? Ні, нічого. Ну, він такий інді-рок гурт, і там просто, зараз тобі покажу. Там просто фронтмен гэтага гурта, ён неяк раней вельмі мне цябе нагадваў знешне. Зараз тобі покажу. Давай. Може гэта не зусім так, але мені чомусь це здалося. Канадський гурт? Так. Ну може тут не вельмі. Ну, щось є.